Всім привіт! На огляді машинка для зняття катышків. Тефаль. Щойно забрав мою. Замовив я 30.11. Сьогодні 02.12 вже прибуло на відділення. Підійшов, отримав. Все швидко. Класно. Брав по акції. По акції 699 гривень. Мінус бонуси, там приблизно 500. Це все вийшло. Як зазвичай, сама машинка, батарейки, щіточка, батарейки ми одразу дістаємо, ну така, дуже дешева насправді, батарейки Райма, не знаю, вперше такі бачу, інструкція, читати обов'язково. Сама машинка. Бачите, ручка якось так дивно заклеєна, чи що це? Ага. Ну ок. Ну, дивне рішення таке. Не знаю для чого. Вставляємо. Є експеримент, є шапка, є катишки. Спробуємо. Ну, сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Дивіться, прибрало все. Взагалі ідеально. Супер. Клас. Дуже подобається. Рекомендую.